Міч МакКоннелл, який очолює республіканську меншість у Сенаті, Верхній палаті Конгресу США, запропонував американському президентові Джо Байдену надати Україні додаткову військову допомогу. Тому що ми ж розуміємо, що річ не об Україні. Ми вже воюємо з НАТО, в тому числі і фізичні солдатами НАТО. Це пов'язано з активізацією Росією ракетних ударів по українській енергетичній структурі. Йдеться про протиповітряну оборону та далекобійну артилерію, підкреслив сенатор. Він зауважив, що адміністрація Джо Байдена та союзники США, зокрема партнери по НАТО, мають піти на зустріч і зробити більше, щоб забезпечити інструменти, необхідні Україні для протидії російській агресії. МакКоннелл зазначив, що з боку Конгресу США поточну допомогу профінансовано і схвалено на переважній двопартійній основі. При цьому він наголосив, що республіканці зосередять особливу увагу на доставці необхідного озброєння та допомоги своєчасно та в повному обсязі. Зараз з нами на зв'язку Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил, Збройних сил України. Ми продовжуємо, друзі, розбирати все, що відбувається зараз на російсько-українському фронті, російсько-української війни, 241-й день повномасштабного вторгнення. Юрій Ігнат, добрий вечір, пане Юрію. Доброго вечора, вітаю. Дуже важлива тема стосовно захисту України, насправді, протиповітряна, протиракетна оборона. Російсько-терористичні війська, які завдають удари ракетами і дронами по об'єктах критичної інфраструктури, звичайно, примушують країни Заходу піднімати питання дійсно надання ось такої допомоги, безпекової допомоги для України. Погано, що це тільки зараз на це звертають більш таку вагому увагу, а не до 24 лютого і там в перші тижні 24 лютого ми просили, український уряд просив, українська влада просила, всі українці, все українське суспільство волало на весь світ, щоб надати нам відповідні засоби, безпекові засоби. Ну, тим не менш, ось знову остання заява міністра закордонних справ Дмитра Кулеби про те, що не треба зволікати з наданням Україні цих систем. Але не все так добре, я так розумію, в цій царині, тому що є певні процедурні моменти. От які найбільші складнощі все-таки наші партнери бачать в тому, щоб постачати ці системи нам? Ну, власне, питання не так-то до повітряних сил, тому що є певні так нас дипломатичні інституції, є урядові певні речі, так, які між урядами країн обговорюються, певні делегації, які вивчають це питання, приймають рішення. Повітряні сили очікують, зрозуміло, що очікують. Там будь-яких уже так систем, будемо говорити прямо, нам потрібно побільше вогневих засобів, які здатні вражати ворога, тому що ворог наситив саме кількістю. Зрозуміло, що дефіцит ракет відчувається, якщо просять в Ірану не лише вже дрони, але й балістику, так, балістичні ракети, вже йде мова про це навіть, то є очевидно у них дефіцит у цих засобах. І таким чином вони, застосовуючи, крім того, дрони камікадзе до крилатих ракет в придачу і балістичних, так певним чином виснажують систему протиповітряної оборони, зокрема повітряних сил, які є фактично основним таким засобом, так, який збиває саме ці повітряні цілі. Тому потрібні системи, нехай вони навіть будуть і не дуже, так би мовити, нові, так, новітні, але ефективні, щоб можна було наситити протиповітряну оборону не лише повітряних сил, а й сил ППО сухопутних військ та інших сил оборони. Повітряні сили, зрештою, вже отримали, так, зелене світло на постановку на озброєння системи IRIS-T. Так, одна система вже така працює доволі таки ефективно, і дуже втішені наші військовослужбовці результатами цієї роботи. І надзвичайно було би добре, коли б ми тих систем отримали якомога більше, але, на жаль, ми їх більше не можемо отримати, бо фізично IRIS-T ще не, це нова модернізована система, немає їх
в наявності. Так? Німецька промисловість буде їх виробляти, можливо, більше для нас, там, можливо, швидше. Ось. Ну, ще таких три системи надії, де це фактично лінія фронту, яку можна там близько 100 кілометрів перекрити, саме «Айрісом». І тут мова йде ще й про комплект ракет до них, теж потрібно про це думати ВК. Тому на часі повітряним силам ще система «НАСАМС». Це саме те, що зараз нам необхідно. Саме для це комплекс середньої дальності, теж такий, як і «Айріс», до 40 кілометрів, як і «БУК-М1» наш, зрештою, який маємо на озброєнні. Тут можуть країни допомогти, певні країни, 12 країн мають його на озброєнні. Треба звертатись саме до цих країн, до урядів цих країн, для того, щоб надали по мірі можливості якомога більше саме тих систем Україні для того, щоб забезпечити небо. Інші системи, які є, які сьогодні на слуху, які одразу після 10-11 жовтня, так, після масованих ракетних обстрілів України, почали заявляти наші партнери з європейської і також Сполучені Штати Америки, що треба Україні надавати і «Хаук», і «Айспріт» та інші, які є на озброєнні. Ті на озброєнні країн партнерів наших. Тому будемо розраховувати на будь-яке озброєння для того, щоб щось буде збивати там безпілотники, здавалося б, дешеві іранські, так? Ну, але на них треба теж тратити ракети, зрозуміло. Щось буде працювати по крилатих ракетах, таких як «Іскандер», таких як «Х-101» і таких як «Калібр», які сьогодні по Україні було завдано 33 з цих ракет було випущено по об'єктах критичної інфраструктури. Пане Юрію, головне управління розвідки доповідає про те, що їм вдалося приземлити деякі дрони іранського виробництва. І вони зазначають, що іранці намагаються стирати маркування деталей до цього дрона. І дуже так недолуго пишуть там англійською щось, а потім затирають ці написи. Насправді оці дрони, які Російська Федерація маркує своїми якимись надписами, наскільки вони ось є такими складними в технічному плані? Та нічого складного в тому немає. Питання в тому, що вони в них є. Здавалося, під санкціями і так далі. Власне, двигун утримати не проблема. Зрозуміло, що тут чотирьохциліндровий двигун, звичайний, що гуде в небі, так без глушника він летить, тому його чути далеко, як мотоцикл, мопед, як там кажуть. Планер теж, зрозуміло, що виконати можна там з композитних матеріалів. Зробити його там, виготовити, зробити його аеродинамічні дані. Пропелер там взагалі того шахіда зроблений з дерева, виготовлений. Бойова частина, вибухівка там, зрозуміло, що закладено так в бойову частину, метал. Залишається основне, так, це мозок цього літального апарата, це плати, чіпи, так, датчики, так, які вловлюють сигнал GPS, які летять по цьому сигналу, по точно прокладеному маршруту, на заданій швидкості, на заданій висоті від землі і на задану ціль. Так, це баражуючий боєприпас, який є доволі високоточною зброєю, і Ірану це вдалося зробити буквально примітивний, здавалося б, дрон камікадзе, але він працює, зрештою ми його збиваємо, але витрачаємо на нього багато уваги, він виснажує систему ППО і витрачаємо на нього так і вогневі засоби ракети, це зрозуміло. Тому треба шукати методи та шляхи протидії, щоб зменшити, витрату там дорогих ракет, скажімо, і збивати його більш такими легшими засобами, скажімо так. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.